Дерусифікація міста. У Дніпрі перейменували більше 30 вулиць у різних районах. Старі російські назви замінили на нові – українські. За них депутати проголосували на черговій сесії. Зокрема, вулиця 30-ї Іркутської дивізії стала українських воїнів, а Уральська – відтепер Національної гвардії. Незабаром обрані топоніми з'являться на вуличних вказівниках. 53 за. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято.